Сім чудес України – історичні міста та містечка. Під такою назвою цьогорічний п'ятий етап акції подорожує 21 містечком нашої держави. Саме стільки їх – по одному в кожній області – виборюють право називатись одним із семи чудес України. Три позиції, які були в основі. Це все-таки курортне місце, яке потребує активної підтримки і, відповідно, належного позитивного просування, оскільки там за якістю і води, і оздоровчих показників це одне з кращих в країні, хоч менш відомих. Це природні можливості, які по живописному, природному потенціалу і далі. І, звичайно, це історико-архітектурні пам'ятки. За збігом обставин сатанівські відвідини припали на останній, по-справжньому теплий та сонячний вересневий день. Тож є надія, що сонце і щедре літепло додали гостям позитивного настрою, а залюблені в своє містечко гіди довершили те, що подарувала природа і створили предки. Дослідники, які працювали на цій території, вчені, які вивчали, досліджували цю територію, навіть самі мандрівники, які мандрували цими стежечками, цим краєм, вони кожен із них якусь свою певну гіпотезу, певну версію висловлює, чому власне Сатанів має таку незвичну, дивну, чудернацьку назву. Так от, за однією із версій, за однією із легенд, це містечко нібито, яка була розповсюджена в кінці 19 століття, це містечко нібито сформували, дали таку незвичну назву римські воїни, римські легіонери. Деякі історики переконані, що така дивна назва походить від мінеральних вод, які відгонять сірководним, справжнім запахом із пекла – царства сатани. В будь-якому випадку саме тутешнє багате родовище мінеральної води, неперевершена навколишня природа і величезний рекреаційний потенціал сьогодні найбільше ваблять відвідувачів. Ми можемо одночасно лікувати тут на території до 10 тисяч людей. Навіть більше. Можете вилікувати гастрит, можете вилікувати хронічний холециститит, можете вилікувати сечу кам'яну хворобу, можете вилікувати так звану сечу сольовий діотез, це коли пісочок у нирках. Та водночас із курортно-лікувальними принадами Сатанів має й чималий туристичний потенціал. Об'єкт, яким уже можна звабити туриста – старовинна синагога, що віднедавна розміняла 6 століття. Відремонтована за гроші єврейської громади, вона здобула справжню другу молодість. Щоправда, більшість часу храм стоїть пусткою, бо в самому Сатанові нині зовсім не зосталось іудеїв. Хоча ще до Другої світової війни це було єврейське містечко, про що свідчить і старий цвинтар, розташований на пагорбі. Це одне із стародавніх єврейських кладовищ, яке відоме не лише в межах України, а мабуть і за межами України. Тут поховано біля 3,5 тисяч іудеїв, євреїв. Найперше поховання датовано початком 16 століття. До речі, є такі відомості, що було 5 цадиків жінок. Четверо жінок поховані в Єрусалимі, в Ізраїлі. Одна із цих жінок похована тут на нашому кладовищі. Ще одна сатанівська рукотворна перлина – оборонні споруди замку, зведені в першій половині 15 століття. Тепер це просто руїни, що подекуди зберігають сліди колишньої величі та потребують багато грошей для відбудови. Трохи в кращому стані зберігся Свято-Троїцький монастир, який сягає корінням в 16 століття. І практично зовсім незайманою залишається рукотворна печера монаха-відлюдника, розташована на околиці Сатанова, високо в Медоборах. В будь-якому випадку участь в акції «Сім чудес України» – це прекрасний шанс для містечка заявити про себе та привабити потенційних інвесторів і туристів. Отож, голосуємо за своїх.